Іван Міклош – реформатор Словаччини, голова стратегічної групи радників при Кабміні України, головний спікер відкритої дискусії про гальмування реформ в Україні, назвав основні причини такої ситуації в державі. Ситуація була наслідком, з однієї сторони, теж комуністичного режиму, тому що комуністичний режим сам по собі був дуже-дуже деформований і неконкурентоспособний. И потом того, той системе, которая создалась в Украине, и мы можем ее назвать сначала, когда Украина возникла, когда был развал Советского Союза, развал коммунизма, к сожалению, в Украине создалась система коррумпированной, олигархической, неработающей рыночной экономики. Окремо спікер приділив увагу корупції, зокрема площинам, де вона виникає. Перша – це система покарання. Тут мало що зроблено, є над чим працювати, вважає Іван Міклош. Друга сфера – контроль над прозорістю діяльності інституцій держави, особливо над державними закупівлями та митницею. Третя – банківська система. Тут чимало позитивних кроків. Понад сотню банків вже закрили, проте не до кінця вирішене питання щодо Приватбанку. Четверта галузь – це енергоефективність, найбільше газова, особливо у плані тарифів. Найбільший прогрес – це уменьшення простору для корупції. Я думаю, за последних 5 лет, специально в большой экономической коррупции, был серьезно уменьшен простор. Всі проблеми України на шляху до розбудови – політичні, а не технічні. Іван Міклош вважає, що зараз в державі є всі передумови для успішної реалізації реформ. І якщо програму уряду анонсовану перед виборами виконати, країну чекає економічне зростання в 6-7%. Зокрема, мова йшла про верховенство права, прозору приватизацію державних підприємств, регулювання ринку землі, основна відміну мораторію на землю. Крім того, реформи можна реалізувати лише за умови збільшення інвестицій в економіку. Треба 10% більше, 28%. 1% в валового продукта сьогодні України – це 1 мільярда доларів. Значить, Україні треба більше 10 мільярдів доларів ежегодно інвестицій, щоб мати високий устойчивий економічний рост. Це я говорю о всіх інвестиціях. Значить, там входить теж домашні інвестиції, теж домашні публічні інвестиції, значить, державні. Тоже домашние частные инвестиции домашних украинских предпринимателей, но тоже зарубежные инвестиции. И, звичайно, курс України в напрямку євроінтеграції теж одна з передумов розвитку держави, оскільки це співпраця та співфінансування в усіх сферах, це зелене світло для іноземних інвесторів та всебічна підтримка реформ країни. Ціль цієї зустрічі – це якраз знайти рішення і знайти, скажімо так, дорожню карту з конкретних кроків, щоб могло би прискорити, ну, реформи, це так пафосно сказано, але перетворення. Дискусія відкрита, це представники влади, органів самоврядування, науки мали можливість перейняти досвід Словаччини у сфері децентралізації, медичної, податкової та інших реформ. Детальніше про все у підсумковій програмі «7 днів».